Ця проблема вона існує ще з грудня місяця, тобто ця проблема вона є по всій країні. І якщо промоніторити засоби масової інформації, то по всіх містах перевізники вже звертаються починаючи з грудня або січня місяця до міської влади про те, що треба щось робити з тарифом. Ми бачиш цю ситуацію, по-перше, порекомендували нашим автотранспортним підприємствам звернутися до органів центральної влади, тому що є всеукраїнські спілки перевізників, так і інше. Тобто, це питання воно не може вирішуватись виключно на місцевому рівні. Але як ми бачимо, відповідь від Міністерства інфраструктури вона була зовсім не про те, про що питали автопідприємства. Так, дійсно зараз ситуація не найкраща, скажімо так. Гірше було виключно тоді, коли був. Повний локдаун у квітні і травні минулого року, коли транспорт майже повністю зупинився та перейшов у спеціальний режим. Але навіть тоді для автопредприємств була краща ситуація, тому що це оплачувалося з міського бюджету. В цьому році це майже неможливо, тому що і коронавірусний фонд дуже багато забирає коштів, і центральна влада дуже багато з міського бюджету забрала коштів, тому оплачувати міський транспорт в повному обсязі це майже неможливо. Якщо подивитись по інших містах, наприклад, у Львові. Ще у квітні, вибачаюсь у березні, оприлюднили акт регуляторного аналізу, тобто там також планується підвищення тарифу, так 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 само і по інших містах, або обговорюються, або вже оприлюднений регуляторні акти. Тобто, це така річ, яка станеться скоріше за все, але питання, коли та у якому розмірі це буде. Коштувати зараз не розглядається взагалі. Я вам скажу відверто. Ми зараз взагалі навіть не розглядаємо, що на 20%, як це анонсували перевізники, в п'ятницю скоротиться кількість рухомого складу. Тобто, ми розуміємо, що для них зараз дуже складні часи, і ми розуміємо, що ми, як місцева влада, маємо дбати про всіх мешканців міста і Якщо на важелях буде тариф або зупинка транспорту, то треба буде знаходити якусь золоту середину. Тому будемо на це впливати. Але зараз наш аналіз показує, що час в нас ще. Невеликі, скажімо так, є для того, щоб пройти всю бюрократичну процедуру з приводу тарифу. У нас є час поспілкуватися з мешканцями, роз'яснити їм, яка зараз ситуація і як ми можемо вплинути на це. Тобто, тому наступний місяць ну, не буде збільшення тарифу. Тобто, ми його якраз проведемо в дискусії з мешканцями, в дискусії з автопідприємствами і розраховуємо на те, що якоїсь такої критичної, скажімо так, ситуації, як, наприклад, зараз є з автобусними перевезеннями у Києві, у нас. В Дніпрі настанеться.